Близько сотні черкасців зібралися сьогодні у Соборному парку, аби молитвою пом'янути тих, хто був заморений голодом. Біля пам'ятного знаку жертвам голодоморів священнослужителі відправили молебень за померлих. Вшанувати жертв голоду прийшли міські та обласні владці. До монументу вони поклали колоски пшениці, яких так не вистачало у голодні 30-ті. Опісля усі небайдужі хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв голодомору. Пам'ятаю з розповіді батьків, і наші два брати його, Яків і Іван, такі пухлі лежали, вони щось, чи голуба, я не пам'ятаю, зловили і з'їли вже, і повзли прямо до криниці, щоб напитися води. І вони отако руками схопили траву, оцей спориш, і померли біля криниці, навіть не попивши води. Це страшні події. Цього не хочеться, щоб повторилося тут, в світі. І світ повинен про це знати. Ми повинні сьогодні це пам'ятати, повинні передавати поколінню. Запалити свічку пам'яті всі охочі зможуть у суботу о 15-й годині. Небайдужих збирають у Соборному парку. Там відбудеться молебень за загиблими. Опісля урочиста хода на Театральну площу, де всеукраїнською хвилиною мовчання згадають тих, кого заморено голодом. А наші журналісти до роковин Голодомору відзняли спеціальну програму «Тема дня». У ній про 500 днів смерті розкажуть самі очевидці тих подій. Тож не пропустіть, субота 9:45 та повтор о 19:15.